Перші партнерські пологи в Україні провели у 2004 році. Сьогодні, за даними медиків, на такий крок зважується кожна друга родина. За кілька місяців до пологів подружжя Мельників вирішило народжуватимуть разом. У перші хвилини життя довгоочікувана донечка побачить не лише маму, але й тата. Тато відчуває себе татом. Він бачить перший народжену дитину, навіть перший, ніж маму. Чисто така психологічна підтримка, спілкування, ну і напевно, що цього достатньо. Напевно. Так. На цьому, а далі будемо бачити, не знаємо, як там воно буде. По мірі того, так. Що потрібно буде робити. Ну, для жінки найважливіше на даному етапі – це завжди відчувати підтримку. І це дуже добре, коли є поряд людина, якій довіряєш, яку знаєш, яка все, що потрібно, виконає. Партнерські пологи у другому пологовому практикують близько 5 років. Лише у 2012-му більш як 80% породіль народжували з кимось із рідних. Найчастіше це мама або чоловік. Активно впроваджують і партнерські пологи при кесаревому розтині. Жінка, як після операції, зараз не може, ну, відходить від наркозу. Я вже зараз лежу з дитинкою 2 години і не знаю, чи я знайду такі слова. Підберу такі слова, щоб описати ці емоції. Це чудові емоції. На думку лікарів, жінка відчуває моральну і фізичну підтримку, якщо батько дитини присутній під час пологів. Для цього популярного виду пологів у другій міськлікарні обладнали необхідну кількість палат. У нас в пологовому будинку 2 відділи. В одному відділі 6 індивідуальних пологових залів, в другому відділі 4 індивідуальних пологових зали. Аби майбутньому татові було легше, медики радять до пологів готуватись. Як не втратити свідомість у відповідальний момент, навчають у школах відповідального батьківства. Переважно чоловіки, як працюючі, вони приходять тільки на лекції по підготовці до партнерських пологів, де вони вивчають техніки дихання, які можуть допомогти жінці обезболити пологи, де вони вивчають пологові позиції, які можна завдяки яким вони допомагають жінці комфортніше почувати себе під час пологів. А також це є масаж і інші методи, які дозволяють зменшити пологовий біль і відповідно пришвидшити, скажімо так, процес народження дитини. Заради психологічного комфорту супроводжувати породіллю дозволяють не лише чоловікам. Жінки народжують разом із матерями та сестрами. Завдяки їх допомозі акушери рідше використовують знеболюючі, що позитивно впливає на немовля. Людина, яка приходить на партнерські пологи, вона повинна бути підготовлена. Вона повинна знати, що таке, і розуміти, що таке пологи, які, звичайно, супроводжуються певними болями наростаючими, і розуміти, для чого він тут є. Помогти – це є близька людина, яка повинна підтримати і помогти, і головне – вона не повинна мішати пологів. Люди, які підготовлені, відвідали школу материнства, вони дуже і дуже доречна присутність їх тут. Тому що жінка себе з близькою людиною почуває набагато комфортніше, ніж вона приходить в заклад, де вона нікого не знає, де вона всіх перший раз бачить. Вона само собою переживає, боїться за пологи, і тут вона одна. А людина, яка близька їй, їй допомагає. Психологи ж стверджують, що партнерські пологи позитивно впливають на стосунки в сім'ї, адже разом пережиті труднощі зближують, збільшують довіру та взаєморозуміння.